Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні говоримо про боротьбу з корупцією в рамках роботи парламенту. І в нашій студії народний депутат України, представник блоку Петра Порошенка Борислав Розенблат. Пане Бориславе, я вас вітаю. Добрий ранок. Останніми днями робота в парламенті була вкрай напруженою. На вашу думку, чи відбудеться розрядка після рішення створити тимчасову слідчу комісію щодо імовірних фактів корупції в уряді? На мою думку, це якби створить не тільки розрядку, це створить, мабуть, зніме ту загрозу розладу в коаліції. На мій погляд, сьогодні дійсно така ситуація в країні, коли любий заклик до якихось протидій проти корупції і всіх інших, він турбує людей. І ті гасла, які сьогодні лунають в стінах Верховної Ради, вони відображають ті події, які сьогодні є у нас в країні. На мій погляд, сьогодні, як на мене, це недоречно взагалі. Тому що сьогодні країна повинна мати стабільність і мати якийсь певний шлях вперед. То, що сьогодні йдуть якісь звинувачення по питанню, наприклад, міністра, чи там деякі члени коаліції, не тільки члени коаліції. Дуже важливим є це те, що і всередині коаліції ці звинувачення. Так, це є якби таким поганим прикладом. І прикладом для коаліції взагалі. Але я за те, щоб розібратися в цьому питанні. Його не треба заговорювати. Його треба дійсно вивчити. Пусть твориться ця комісія, пусть вона вивчає всі документи, а потім робить оприлюднення. Для людей треба мати можливість знати, що відбувається насправді і чому сьогодні така ситуація є в парламенті. Якими можуть бути наслідки роботи тимчасової слідчої комісії? Це оприлюднення фактів? Взагалі, які рішення вона може приймати? Я вважаю, що вони повинні бути такими. Любий висновок цієї комісії, він повинен бути оприлюднений і він повинен бути доступним до всіх громадян. Це важливо для нас і для суспільства, тому що ми боремося. Ідеали Майдана були таковими, що перш за все була протикорупція, антикорупція і все заходи. За цього вийшли люди на Майдан, тому що вони більше не згодні були жити в корупційному державному устрої. І сьогодні для нас теж не є припустимим для того, щоб лунали такі заклики, заяви, що один одного звинувачував в якихось корупційних схемах. Яке ваше ставлення до можливого відсторонення прем'єр-міністра на час роботи такої комісії? Ви знаєте, якщо розглядати деякі іноземні країни, європейські, якщо дійсно виникає якийсь корупційний скандал, бувають такі приклади, коли сам прем'єр-міністр каже, я добре, на деякий час відстраняється від своїх обов'язків, пусть розглядає те чи інше питання і роблять свої справи. Після оприлюднення чи вивчення тих чи інших сюжетів цих кримінальних корупційних схем і робиться висновки. Якщо дійсно людина не причетна, це честь і хвала. Якщо дійсно є якісь питання, людина пише самостійно заяву там про вихід там чи уход і все інше. Але в нашій сьогодні країні є дуже серйозна загроза таких дій. Чому? Це не тому, що ми сьогодні боїмось, чи прем'єр-міністр боїться їх наслідків. Сьогодні таким чином наш прем'єр-міністр їздить по всьому світу. Ми сьогодні дуже, у нас є потреба в інвестиціях і дуже є велика потреба в допомозі нашої країни. Прем'єр-міністр виступає певним гарантом. Тобто справа, коли він приїжджає сьогодні до будь-якої країни, з ним не будуть розмовляти наші партнери. І це загроза. Тобто для іміджу це дуже погано. Це не тільки для іміджу, це взагалі для нашої фінансової системи. Тому що якщо ми дійсно будемо нерукопожатними, чи до прем'єр-міністра будуть якийсь чином вдивитися, що він замішаний в якихось корупційних схемах, з ним не будуть розмовляти. Це є загроза велика. Тому ці звинувачення пана Гордієнка, я кажу за себе, я не вірю його заявам. Тому що до нас дійшла така інформація, що ці оприлюднені дані, вони є за декілька років, ще під час уряду Азарова, в часи правління цієї злочинної влади Януковича. Потім були питання там ще, але як прем'єр-міністр нам запевнив на фракції, там жодного немає епізоду, коли керував країною він чи під їм руководством. Тобто керівництвом держави. Там немає його підписи. І вчора, коли ви бачили, було засідання двох комітетів, і між собою вони там сперечалися, сам Гордієнко признав, що ніякого там вказівки чи підпису прем'єр-міністра взагалі там ніде не йдеться мова. Але він доводить свою правоту, він представляє якісь документи. Я хочу, щоб розібралися. Моє завдання, і от як депутат, я хочу побачити кінцевий результат. Але такий, що дійсно скажуть, наш прем'єр-міністр, людина, яка не порушувала закон, вона не причетна до ніяких дій, і корупції він не мав участі.
Оце для мене буде принципово. Я бачив вчора, і мені, ще раз повторюю, дуже гірко було дивитися вчорашнє шоу, яке було в стінах парламенту. Ви висловили свою окрему думку чи позицію. Не можу вас не спитати щодо Сергія Капліна, вашого колеги по блоку Петра Порошенка. Він є, чи його називають, чи не головним ініціатором цих розслідувань всередині блоку Петра Порошенка. Які позиції? Ви знаєте, у нас є декілька депутатів, які висловлюють свою негативну там позицію по взагалі політиці нашої фракції. Я сам декілька разів робив зауваження колегам по фракції, що маючи знамена блоку Петра Порошенка та партії «Солідарність», ми не маємо права критикувати там і виступати на телебаченні, що ми там не згодні з позицією президента чи там його там інших там заяв. Я вважаю на сьогоднішній день, що ми повинні розуміти, що якщо ми депутати Верховної Ради блоку Петра Порошенка, і є у нас лідер, який робить якісь заяви і робить якийсь політичний рух нашої фракції, ми повинні підтримувати його. Якщо ти не згоден, будь ласка, як ці 4 депутати, вони вийшли із фракції і сказали, що ми не згодні сьогодні з позицією президента. Будь ласка, виходьте з фракції і робіть любі гучні заяви, але не маючи на собі відповідальність і не маючи там, причетності до блоку Петра Порошенка. Що стосується Сергія Капліна, я дуже добре знаю цю людину. Я приймав участь разом з ним, коли були мітинги шахтарів. Я приходив до прем'єр-міністра, і я бачив, з яким старанням, наполегливістю він вирішував питання шахтарів. Але сьогодні, коли йдуть якісь там звинувачення, опять же, по питанню уряду, які є сьогодні там корупційні чи не корупційні схеми, я не хочу робити висновки, поки не будуть оприлюднені матеріали тимчасової комісії. Тобто вони зроблять і все інше. Але взагалі, якщо дійсно така ситуація буде, є неприпустимим. Для мене є неповинна така поведінка. Але на сьогодні всередині блоку Петра Порошенка є багато різних думок, тому що фракція дуже велика, так, єдиної якоїсь позиції щодо цього скандалу, зокрема цього скандалу, немає. Взагалі, наскільки я знаю, і тут коло моїх однодумців з блоку, ми всі з негативом ставимося сьогодні до всіх цих розслідувань. Тому що для нас є, ми повинні зробити все для того, щоб економічний рух країни відновився, щоб ми почали все-таки займатися економікою держави, а не постійною політичною шоу. А те, що Народний фронт заявив, що не увійде до складу цієї тимчасової слідчої комісії, ваша оцінка такої заяви і взагалі наскільки буде об'єктивним розслідуванням? Я вважаю, це їхня справа, і вони повинні, це відповідальність їхня. Тому що уряд практично складений із прем'єр-міністра, який належить до їхньої фракції, і взагалі це їхнє рішення. Якщо вони не входять, вони це повністю впевнені в тому, що немає ніякого корупційного скандалу, чи інше там питання. Ну, я вважаю, що сьогодні вони роблять ту справу, яка є їхньою політичною силою визначена. Тобто вони сьогодні проти того, щоб створити тимчасову комісію. Ви говорите, що очікуєте ефективної роботи тимчасової слідчої комісії і очікуєте, звісно, що ці факти не підтвердяться. Цього, мабуть, чекає вся країна, але в іншому випадку, які наслідки? Ну, я думаю, що людина порядна, Арсеній Петрович напише заяву і йде. Це не стосуватиметься усього уряду? Ви знаєте, я вважаю, що, в принципі, якщо причетний, тобто прем'єр-міністр не робить якихось справ самостійно. Він не дає там свою підпись, там піде, там вкради там 100 мільйонів там, чи 200. І всі схеми проходять через якісь міністерства. Тому, я думаю, що відповідальність цього уряду. Наслідки для коаліції в такому випадку? Може і розпастися, і можуть і перевибори висити. Це загроза. Це загроза дуже суттєва, і я вважаю, що прем'єр-міністр, коли сьогодні робить свої заяви, чи робить пан Гордієнко, я не буду казати пан, просто Гордієнко, він робить свої заяви, він налаштований на те, щоб розвалити коаліцію. Я вважаю, сьогодні будь-який скандал, він буде дуже погано для країни. Але я хочу, щоб була і правда. Люди повинні знати, що відбувається насправді сьогодні в нашому парламенті і що відбувається в керівництві країни. Серед ваших колег по коаліції, зокрема з тими, з ким ви спілкуєтеся, відчувається бажання все ж таки єдності і компромісів якихось? Ми бажаємо сьогодні єдності. Я сьогодні, що стосується мене окремо, я підходжу до своїх колег із інших фракцій, із інших партій і просто питаю, ми повинні бути єдиним сьогодні джерелом для того, щоб мати можливість країну вивести із кризи. Якщо ми далі будемо поглиблювати кризу, це доброго нічого не буде. Я ще раз повторю слова, які вчора лунали в стінах Верховної Ради. Розвал коаліції на руку сьогодні тільки одній країні. Це країна-агресор. І ми не повинні про це забувати. Сьогодні все, що погано для України,
дуже добре для нашого північного сусіда. Ви дуже правильно сказали, що такі скандали, вони заважають і економіці, і взагалі ситуації в країні. Що відійшло на другий план? Які важливі питання від Верховної Ради сьогодні мають бути на порядку денному, мають бути вирішені? Ви знаєте, я вчора, коли от лунав такі от суперечки між членами коаліції і партії Свободи, я підійшов до пана Гройсмана і попросив слово. Я розумію, що там був перелік людей, і там була запис, і він по регламенту не мав права це робити. Але мені було боляче дивитися, тому що сьогодні ряд економічних питань не виносяться. Ви бачите, кожен день нам дають такі от кількість. Це все закони. Закони, яких сьогодні чекає Україна. І замість того, щоб сьогодні працювати над законами, робити економічне якісь зрушення, робити закони, які дійсно дозволяють сьогодні нашій країні рухатись вперед, ми робимо політичне шоу і заяви, хто гучніше буде заявляти про ті чи інші там наслідки корупції чи там антикорупції. Сьогодні от мене турбує 4 законопроекти, які сьогодні я дуже бажаю, щоб вони сьогодні були прийняті. Це закон сьогодні про ліс. Я був керівником групи 1362 щодо мораторію на вивіз круглого лісу. Я бажаю, щоб в країні створилися робочі місця. І цей законопроект буде налаштований на те, щоб сьогодні заборонити вивіз деревини і зробити все для того, щоб люди ставили тут, інвестори ставили обладнання і переробляли деревину тут на місці в Україні. Слідчі 2 законопроекти – це 1313 і 1409 – це енергобезпека нашої країни і енергоефективність нашої країни. Чого вони стосуються? Це стосується захисту інвесторів, які вкладають гроші в інвестиції по забезпеченню енергоефективності. Тобто ці гроші, які вони вкладають для того, щоб зробити утеплення будинків, щоб їм поверталися. Цього теж не передбачено державі. І найскладніший законопроект, який я є автором, це закон про бурштин. Це взагалі сьогодні трагедія нашої півночі нашої країни. Ви знаєте, сьогодні мільйони, мільярди гривень виходять із нашої країни. Ми їздимо по всьому світу, просимо МВФ, інші фінансові інституції, дайте нам гроші, а ми саме втрачаємо колосальні гроші, коли ми сьогодні дозволяємо незаконно добувати бурштин. Потім його незаконно, він пересікає, перетинає кордони нашої країни, і ми втрачаємо колосальні гроші. Просто кажу, колосальні. Тому що в день, я не боюсь цього слова сказати, від 2 до 8 мільйонів гривень ежесуточно. Цілодобово вивозяться із країни гроші. Які рішення профільних комітетів по цим законопроектам? Ви знаєте, у мене є суперечливі висновки комітету. Тобто комітет з екології пана Томенка, він підтримав законопроект, тому що він бачить наслідки, які сьогодні є в країні, і бачить, що знищуються ліса і все інше, природа. І є у мене висновок нашого антикорупційного комітету, де є таке слово, якби ознаки. Але я не бачу ніяких ознак створення комунальних підприємств, які є місцевими громадами, створення нового кластеру взагалі, це саратівські артелі, які взагалі в Україні немає навіть законопроекту, це теж наш слідуючий законопроект, саратівські артелі, це десятки і сотні тисяч нових робочих місць. І люди, які сьогодні там копають лопатами, помпами незаконно, вони повинні мати можливості легально це робити. Тому що ми сьогодні, ви не уявляєте, коли 7-8 тисяч в селі кожен день людей іде з лопатами копати цей бурштин. Окрім бажання, нічого не заважає прийняттю цих законопроєктів? Опять же, не боюсь прямого слова в ефірі, є бурштинова мафія. Є люди, які сьогодні не хочуть ні при яких умовах прийняття цього законопроєкту, тому що їм все подобається, у них все добре налагодження. Ви пам'ятаєте в минулому році, коли люди з вилами, з автоматами виходили там проти джипів, проти іншого. І це таке сьогодні кожен день набирає масштабності. І для мене дуже важливим прийняття цього законопроекту. Ми повинні легалізувати. Ми не можемо сьогодні впоратися з цим проблемою. Оце і є корупція. Чому? Тому що ці люди йдуть копати, на шлагбаумах стоять кримінальні структури, які збирають кошти. А це все приходиться під кримінал, він приховується під яким зонтиком наших органів. Я не буду сьогодні там звинуватувати ті чи інші там органи внутрішніх справ, чи там і що там інших, але це проходить не просто так. Це неможливо не бачити. І сьогодні це дуже велика проблема. Пане Бориславе, бажаємо вам успішної роботи в парламенті. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Борислав Розенблат. Залишайтеся з парламентським і далі.